І сьогодні наш захід практичної сесії присвячений плануванню розвитку громад. Ви знаєте, що дуже багато змінилося в нашому законодавстві. Для того, щоб ми, територіальні громади, були конкурентноздатними, для того, щоб ми ефективно розвивалися, ми маємо ефективно планувати свої території. І сьогодні наша тематика – це планування розвитку громад, складання містобудівної документації, спрощення зміни цільового призначення, схема просторового планування території громади, як інструмент комплексного управління у використанні земель, зонування території. Хочу сказати, що цей захід став можливим завдяки спільного проєкту Асоціації міст України та ДЕСПРО, це міжнародна організація, і модератором сьогоднішнього нашого заходу виступає Івасичин Михайло Дмитрович, ви всі його знаєте, це заступник директора департаменту, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор області департаменту будівництва, енергозбереження, архітектури та містобудування Луганської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми запросили архітекторів, відділів містобудування по питанню земельних ресурсів, тому що коли планували цю програму, то виникло дуже багато і земельних питань. Тому і запросили на сьогоднішній наш захід представника Держгеокадастру області для того, щоб можна було отримати професійні відповіді і на питання по землі. Вона сьогодні буде працювати з нами. Це Карпенко Світлана, яка представляє головне управління Держгеокадастру. Начальник головного управління Держгеокадастру у Луганській області. Ви всі маєте роздатковий матеріал. У вас всі є програми. Ви бачите, як ми будемо працювати. Будемо працювати так, щоб можна було більш ефективно засвоювати матеріал. У нас буде перерва на каву. Перерва на каву в 11:30. І у нас буде перерва на обід. Перерва на обід – це в 13:00. Тобто і також наприкінці заходу у нас буде підбиття підсумків. І, звісно, по ходу можна задавати питання. А також наприкінці заходу всі ті питання, які ви запланували для себе, ми також постараємося відповісти за участі наших модераторів і учасників. Отже, я хочу надати слово нашому модератору Михайлу Дмитровичу. Михайло Дмитрович, будь ласка, і ми розпочинаємо роботу. Шановні колеги. Так, ну я начну на русском, доклад у меня будет много. Вы сами понимаете, насколько это важная ситуация по поводу градостроительной деятельности в области. Много было изменений в законодательстве, введен новый вид градостроительной документации, комплексные планы. То есть работа нам предстоит очень серьезная, обширная. Нужно будет этим заниматься очень серьезно. Причем не только на вашем уровне, я так понимаю, это представители структурных подразделений, да? Или вы просто представители вот их. Ну, то есть по-разному, да? У всех разная ситуация, у всех разная ситуация. Но об этом я скажу чуть дальше, какая ситуация в области сложилась именно со структурными подразделениями градостроительства архитектуры. Сейчас мы начнем по плану. Я тогда присяду, чтобы было удобнее все дело руководить и переключать. В общем, начнем с АЗОВ, то есть какие законодательные акты регулируют сферу этой деятельности, то есть сферу градостроительной деятельности.
значит, на ваш розгляд перелік законодавчих нормативних документів, які регламентують планування забудови території. Тобто ці закони, які виділені жирністю, це закони, які стосуються саме містобудівної діяльності. Це закон України про регулювання містобудівної діяльності, це основний закон. Закон про основи містобудування, про архітектурну діяльність, про генсхему планування території України, про комплексну реконструкцію кварталів. Я буду детально зупинятися на кожному питанні, щоб ви зрозуміли, що це таке. Так, закон України про відповідальність за порушення в сфері містобудівної діяльності, закон України про благоустрій населених пунктів, закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель. Цей закон саме вводить нове поняття комплексний план просторового розвитку. Ще ці питання відображаються в Земельному кодексі України. Ну і підоснова, на якій розробляється комплексний план, тобто є закон про топографу, геодезичну та картографічну діяльність. Щоб ви розуміли, що для того, щоб спланувати любий вид містобудівної документації, розробити, потрібна топооснова. Тому що без топооснови це буде картинка, яку ми не потрібні. Так, щоб ви зрозуміли, є ще десятки законів, які тим чи іншим чином впливають на регулювання містобудівної діяльності. Це наступне. Конституція. Ну, я не буду зачитувати, ви бачите, що це таке. Я вам дам час, щоб ви розуміли, які це закони. Це тільки закони, ще є нормативні документи, постанови, накази Мінрегіону. Ну, це б затягнулось, щоб я їх перелічив надовго. Це є на це інтернет, з інтернету достаєте всі ці інформацію. Це в свободному доступі. На сайті Мінрегіону, на сайті Кабміну, все це є. Так, бачите, так. Оце ще закони. Курорти, охорона культурної спадщини і так далі. Туризм, природозаповідний фонд, теплопостачання, енергетика. Ну, коротше, чого тільки тут нема. Тобто ця містобудівна документація, вона охоплює, як поправити. Охоплює всі сфери діяльності. Всі, що існують. І ось ще одна додана. Особливе селянське навіть господарство. Так, є. Це тільки закони. І то не всі. Так, далі, яка ситуація у нас в області? Так, на підконтрольній українській владі території у нас знаходиться сформовано 4 райони, ви це знаєте. І 26 територіальних громад. Основною задачею містобудування на рівні адміністративно-територіальних утворень є створення життєвого середовища, в якому потреби людей повинні задовольнятися шляхом проведення такої містобудівної політики, яка полягає в розробці і впровадженні містобудівної просторової документації та інвестиційних програм розвитку населених пунктів, а також у створенні системи моніторингу і контролю за дотриманням містобудівного законодавства та документації. Тут все зрозуміло. Тепер переходимо до питання сталого розвитку. Що ж це таке сталий розвиток? Шлях до сталого та гармонійного розвитку територіальних громад – це розроблення і впровадження в практичну діяльність органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування, юридичних та фізичних осіб,
містобудівної документації, яка є інструментом регулювання планування забудови та іншого використання території. Сталий розвиток – це такий розвиток, який задовольняє потреби сучасності, але не ставить під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. Цим теж зрозуміло. Суспільство, екологія, економіка. Все повинно друг з другом дружити. Що включає економічна стабільність. Це теж стало розвитку. Забезпечення соціально-економічного зростання, екологічна цілісність, це збереження якості навколишнього середовища і раціональне використання природно-ресурсного потенціалу. Соціальне благополуччя – це задоволення потреб сучасних і майбутніх поколінь. Оце ці питання, які належать до розвитку громад. Тут багато питань, але наше питання – це пункт 11. Сталий розвиток міст та громад. Місто спільне. Які завдання у нас до 2030 року? Це розширити масштаби та можливості для комплексного сталого планування населених пунктів та управління ними. Що таке стале планування? Це розробка містобудівної документації. Це вже зрозуміло. Підтримувати позитивні зв'язки між міськими, приміськими і сільськими районами на основі планування національного та регіонального розвитку. Визначення просторового планування. Просторове планування – це вплив суспільства на просторовий розподіл діяльності людей та ресурсів. Ключовий елемент просторового планування – це врівноваження різних, часто суперечливих, державних та приватних інтересів. Це ви з цим можете стикнутися, коли будете розробляти містобудівну документацію, тому що вона повинна враховувати всі напрямки, і в тому числі і приватні інтереси, і державні, і суперечливі. Тобто їх треба буде знайти якийсь компроміс. Які цілі просторового планування? Це захист прав людей, природних екосистем, якість та ефективність, використання існуючих ресурсів, природних та людських, ну і керівництво до дій, бачення цілей, послідовність дій, оцінка впливів, координація зусиль. Далі переходимо до функцій. Що таке функції просторового планування? Розвиток. Це створення нових просторів, відновлення існуючих. Тобто, перше, це ви зупинитесь на цьому, коли будете розробляти завдання на проєктування саме містобудівної документації. Регулювання. Розробка правил та положень, їх затвердження та застосування. Цим займається Мінрегіон, він розробляє ДБН, положення, порядок розробки, щоб ви знали порядок розробки на містобудівної документації, був затверджений 1 вересня цього року. Далі я більш детально на цьому зупинюся. Ну і координація – це узгодження планів різних суб'єктів через визначення пріоритетів та формування спільного бачення. Основні принципи просторового планування. Це діалог, ініціалізація діалогу, громадянська участь, стимулювання активності, інклюзивність. Ну, що таке інклюзивність, я розумію, ви знаєте. Пропорційність, баланс між правилами, нормами та відповідальністю. Вертикальність – це поєднання місцевих потреб та інтересів із вищими рівнями планування.
Вдосконалення зацікавлених сторін, це розвиток здатності планування, планувати та діяти. І прогнозування майбутнього – це планування використання ресурсів у майбутньому. Просторове планування як інструмент досягнення цілі сталого розвитку. Це основа для просторового планування, забезпечується стратегічними цілями розвитку. Просторове планування є важливим інструментом сприяння сталому розвитку та покращення якості життя в громаді. Це також всім зрозуміло. Більшості цілей сталого розвитку неможливо досягти без належної системи просторового планування. Далі перейдемо до стратегії. Зв'язок стратегічного та просторового планування в державі. Як ви бачите, є державна стратегія регіонального розвитку до 2027 року, є генсхема планування, тобто вони повинні співпадати друг з другом. Це на рівні держави. На рівні області є стратегія області, затверджена до 2027 року, і є схема планування території нашої області, яка вже викликає сумніви щодо її актуальності. Тому вона була затверджена в 2013 році. Ну, далі я зупинюсь більш детально на цьому питанні. Те ж саме стосується громад. Повинна бути стратегія розвитку громади і повинна бути схема планування громади. Це теж всім зрозуміло. А от тут є, як приклад наведено, які наслідки можуть бути, якщо не узгоджені планування документів різних рівнів. Є державний, регіональний, місцевий рівень. Ви на своєму рівні ви надали землю під будівництво АТО, АТОшникам, а там повинна проходити дорога. І що з цим робити? Тобто ви повинні знати, де проходить дорога, перш ніж виділяти таку землю. Це зрозуміло всім. Оце рівні просторового планування, це є міжнародний рівень, державний рівень, регіональний рівень і місцевий. Регіональний рівень, державний рівень, це є схема, генеральна схема планування території України. І схема планування території області. Це рівень регіональний. Місцевий рівень ще ні одної схеми не розроблено. Тобто це у нас в перспективі. А от це рівні просторового планування, про що я вже казав. Це генеральна схема, схема планування території області, схема планування території району і комплексний план просторового розвитку. Що таке комплексний план, ми розглянемо детально чуть-чуть далі. Нас більше турбує регіональний рівень, ну і місцевий рівень теж. Тобто оце є схема планування території Луганської області, яка затверджена в 2013 році. Вона охоплює всю територію області. На цей час є, у нас питання до непідконтрольної частини, тобто ми можемо її користуватися тільки в межах підконтрольної частини території. І ніхто нам не дає інформації, що ж нам робити далі. Не знає ніхто, ні Мінрегіон, ні Кабмін. Що робити в цій ситуації, коли в нас є лінія розмежування, коли в нас територія не підконтрольна, ми не можемо зробити там моніторинг. Ми повинні робити моніторинг в цій схемі.
А робити моніторинг можемо тільки на підконтрольній частині. Це зрозуміло теж. Ну, ми надіслали листа до Гіпрограду. Це у нас Гіпроград, ну, українського Гіпроміста, Київський інститут, який розробляв цю схему. Ми туди листа направили, щоб вони нам дали інформацію, що ж нам робити. Можемо ми розробити схему на підконтрольну частину, чи не можемо? Тобто ми в них запитали це питання і просимо показати, скільки це буде коштувати і скільки це займе часу. Так. Ну, це витяг з закону про регулювання містобудівної діяльності. Містобудівна документація розробляється на паперових та електронних носіях. Щоб ви зрозуміли, що це таке. На оновленій картографічній основі в цифровій формі, як набори профільних геопросторових даних у державній геодезичній системі координат ОСК-2000 і єдиній системі класифікації та кодування об'єктів будівництва для формування баз даних містобудівного кадастру. Що таке містобудівний кадастр? Це державна система зберігання і використання геопросторових даних про територію, адміністративно-територіальні одиниці, екологічні, інженерно-геологічні умови та інші. Що стосується кадастру, я трошки зупинюсь на цьому питанню. У нас в області створена система кадастру, обласний кадастр. Є геопортал містобудівного кадастру, ви можете знайти його в інтернеті. Є посилання, ми надавали всім посилання, як його знайти. В цьому кадастрі внесена, в цей кадастр внесена схема наше планування території нашої області в електронному вигляді. Тобто, від цим можна користуватися. І на перспективу в цей кадастр ми повинні будемо вносити усі-всі комплексні плани, які будуть розроблятися у подальшому. Тобто, всі комплексні плани повинні бути розроблені такій системі, яку можна підгрузити до містобудівного кадастру, внести в містобудівний кадастр. У нас до адміністративно-територіальної реформи у нас було 12 районів, і всім 12 районів ми надали статус адміністраторів районного рівня. Після того, як була проведена реформа, зараз у нас 4 райони. Зараз ми проводимо роботу щодо передачі цих. Ну, там не тільки статус, там і ми передали комп'ютерну техніку. Тепер ця комп'ютерна техніка повинна вернутися в райони, всі 4 знову створені, щоб вони могли налагодити на районному рівні оцей кадастр. Ну, там ще є проблеми у нас кадрові, ну, потім я зупинюся на кадрових проблемах, тому що щоб вести цей кадастр, повинна бути відповідна особа, яка має відповідні фахові знання, скажімо так. Яка ж ситуація в області з містобудівною документацією? Ми провели аналіз. Ви бачите, що міста обласного значення у нас роки розробки 85-94. У нас охоплені всі міста містобудівною документацією. Наскільки вона актуальна? Ну, відповідно до законодавства, генеральні плани не мають терміну давності. Тобто це питання громади, визначати, актуальна вона чи не актуальна. Є питання, ну там є територія для розвитку цієї громади, для забудови цієї громади, чи вона вже використана. Тоді треба вносити зміни в цю документацію. Вноситься зараз вона раз на 5 років, щоб ви знали. Так що
Ось дивіться, там в генеральних планах є такий розділ, як майбутня економічна спеціалізація. Ну, вона ж застаріла, якщо це 94-й рік. Тому що там тоді це була одна економічна... Застаріла, це чуть далі я скажу. Ага, комплексні плани для того розраховані, щоб оновити цю документацію. Ага. Всі комплексні плани повинна вся документація входити як составна частина. Просто ті документи, які були раніше, вони були зроблені не в електронному вигляді. Потрібно їх переводити в електронний вигляд і вносити в комплексний план. Ну, по місцям районного значення теж у нас є на всі. Ну, до цього конфлікту військового у нас була вся документація. Зараз у нас проблеми зі станиці Луганської, тому що в результаті обстрілів вона згоріла, ця документація, вони її обновляють. І ще там по лінії розмежування там декілька, це Мегільське, по-моєму, ще якісь населені пункти, де немає генеральних планів, тобто вони пропали. Їх треба заново робити. Це стосується і по селищам міського типу. Так, по селищам. Це у нас станиця, це ж селище. І там ще декілька селищ, на які потрібно обновляти, і вона вже обновляється, ця документація. По сільським населеним пунктам, бачите, рік розробки 49-2003. Це 50 років цій документації. Ну, по сільським населеним пунктам раніше були не генеральні плани, а ППЗ, плани планування та забудови. Так вони називались, ППЗ. Ну, оце проблема. По сільським у нас, взагалі, це стосується тих населених пунктів, які мало населені. У нас є такі села, де від 10 садиб до 50. Буває таке. Так, історичні населені місця. Хто не знає, в 2001 році був затверджений список. На підконтрольній території у нас знаходиться Лисичанськ, Біловодськ, Новопсков, Старобільськ і Сватове. Загальними зусиллями ми домоглися того, що Лисичанськ, Біловодськ, Новопсков, Старобільськ розробили та затвердили ці історико-архітектурні опорні плани. Місто Сватове, при тому голові, який був раніше, взагалі нічого не робилося, зараз вони стараються це розробити. Тобто вони погодились, що це дійсно потрібно. Ну, без цього, без оцих історико-архітектурних опорних планів не може існувати генеральний план, тому що там пам'ятки археології, архітектури, інші пам'ятки, там є зони охорони цих пам'яток. Тобто все треба враховувати. Скажіть, будь ласка, що таке єдиний архітектурний стиль? Воно входить сюди? Єдиний архітектурний стиль? Так. Ні, стиль, яке стосується, це окремих об'єктів. Положення про єдиний архітектурний стиль – це історичних вулиць. Зараз багато громад, таких історичних, Дніпро, наприклад, приймають положення про єдиний архітектурний стиль, в якому сказано, що будь-який забудовник не має права змінювати оцей зовнішній фасад будівлі історичної і тільки може робити реконструкцію. Значить, що стосується пам'яток архітектури? Знаєте, що таке визначення автентичності? Автентичність. Тобто цей пам'ятник не може бути змінюватися. Ніякої реконструкції, тільки ремонт, причому ремонт не просто капітальний, а ремонт відповідний. Щоб зберегти реставрацію, щоб зберегти те, що там є. Без зміни. І теж стосується загального вигляду
і так далі. Єдиний архітектурний стиль, ну, тобто, якщо пам'ятку змінювати не можна, ну, неможливо. Існуючі будівлі, ну, вони повинні відповідати цим. І висоті пам'яток, і всьому цьому. Тобто, це повинно бути, по-перше, не в зоні охорони, тому що в зоні охорони пам'ятки будувати не можна. Ну, заборонено. Тобто це потрібно. Ну, в Києві так відноситься до цього. Там багато пам'ятників просто знесуть архітектуру. І якось вони так відносяться до цього. У старовійську до цього опорного плану не увійшло багато будівель, які, знаєте, мають історичний вигляд. Вони туди не війшли. І от Старобільськ затвердив стратегії збереження цього історичного вигляду будівель, навіть якщо вони не є історичною пам'яткою, навіть якщо вони не увійшли в цей опорний план. Я ось за що. То це взагалі можливо міською радою прийняти? Переліки цих пам'яток, переліки, які є в Мінкультурі, вони затверджені. Переліки. Mm-hmm. Тобто вони в реєстрі внесені, але переліки існують. В реєстр вносяться, там вже є пам'ятки національного значення, є місцевого значення. Національного значення у нас пам'ятка церква, скажеш, який там населений пункт. Диковольського селянства. Не важливо. Що я забув. Є пам'ятка, там церква дуже серйозна. Має вигляд дуже. І там на нього розроблялася документація, відповідно, реставраційна. Не пам'ятаю я, як вона називається, але така є, існує. Конезаводи у нас теж пам'ятки. Всі конезаводи, 4, які є, це пам'ятки архітектури. Друге питання, що вони знаходяться практично в центрі населених пунктів. Там є питання щодо відстані, впливу цих зон ограничення. Що стосується тих пам'яток, які ви сказали, що вони, за по мнению громади, вони можуть бути внесені в цей список або там таким-то образом. Но, в принципі, це треба учитувати. Опять же, якщо річ йде о застройці цієї зони, то треба, щоб архітектор учитував всю цю существуючу історичну застройку. Mm-hmm. Тобто вона не виривалася, наприклад, якщо одної висоти здания, а хотят построить такую, что, извините, куда-то оно выбьется за пределы. Это все в этих наших нормативных документах все оговорено. По высоте застройки, по учету этих всех исторических будильников и так далее. Но у нас уже проблема, конечно, в Лисичанске. В Лисичанске столько памятников архитектуры, которые построили бельгийцы, и в каком они сейчас состоянии. Угу. Там один памятник вообще сгорел. Что они будут с ним делать, непонятно. Да, це у нас зрозуміло. Що таке містобудівна діяльність? Це цілеспрямована діяльність державних органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, громадян, об'єднань громадян по створенню та підтриманню повноцінного життєвого середовища, яка включає прогнозування розвитку населених пунктів і територій, планування, забудови та інше використання територій, проєктування, будівництво об'єктів, містобудування, спорудження інших об'єктів, реконструкцію історичних населених пунктів, при збереженні традиційного характеру середовища. Це про те, що ви сказали, про збереження традиційного характеру середовища.
опять же, це повинен розробляти відповідний фахівець, щоб це все врахувати. Створення інженерної та транспортної інфраструктури. Як ви знаєте, в нас в департаменті є архітектурна містобудівна рада, яка проводить засідання, розглядає містобудівну документацію і в тому числі буде розглядати комплексні плани, ті, що ви розробите. Тому давайте заявки. Вже вирішено, хто буде розробляти, яка громада? Яка громада? Дали нам пропозиції Троїцька та Сєвєродонецька громади. Але там немає, так як і повсюди по Україні, там 4% всього є під основу, яка потрібна. Це вузька 2000-10000 масштаб. Тобто його треба розробляти. Супер під основу. Отак і посібник ми вам раніше презентували. Ну, була редакція 18-го року і редакція 19-го року. Опять же, цей посібник не враховує комплексні плани, тому що вони розроблені, коли закон був прийнятий пізніше. Ну, самі процедури в цьому посібнику є. Тобто процедура розробки, затвердження і обговорення і так далі цієї містобудівної документації. Ну, переходимо до комплексного плану. Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо планування використання земель був введений новий вид містобудівної документації. Це комплексний план просторового розвитку території територіальних громад, який є одночасно і містобудівна документація, і землевпорядна. При цьому, ну, представник Держгеокадастру потім скаже нам, немає чи без вас є, розкаже так, що які землевпорядні документи будуть скасовані, а на заміну їх буде включена документація, це землевпорядна в комплексний план. Так. Ну, що таке комплексний план? Комплексний план визначає планувальну організацію функціонально призначеної території, основні принципи і напрямки формування єдиної системи громадського обслуговування населення, дорожньої мережі, інженерно-транспортної інфраструктури, інженерної підготовки і благоустрою, цивільного захисту території та населення від небезпечних природних і техногенних процесів, охорони земель та інших компонентів навколишнього природного середовища, формування екомережі, охорони і збереження культурної спадщини та традиційного характеру середовища населених пунктів, а також послідовність реалізації рішень, у тому числі етапність освоєння території. Це визначення, що таке комплексний план. Ну, це така схема, що складається комплексний план. Згідно закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів, комплексний план просторового розвитку складається зі схеми планування території ОТГ, генеральний план населеного пункту, план зонування території населеного пункту, детальний план території, проєкт землеустрою щодо впорядкування території для містобудівних потреб, схема землеустрою і ТЕО використання та охорони земель ОТГ, проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки, проєкт землеустрою щодо впорядкування території населеного пункту, план земельно-господарського устрою території населеного пункту, проєкт встановлення зміни меж територій
режимоутворюючих об'єктів та обмежень у використанні земель. Проєкт землеустрою щодо встановлення зміни меж територіальної громади та населених пунктів. Ну, більш детально тоді зупиниться. Буде відкориговано. Потрібно всі проекти вносити в комплексний план чи не потрібно, тоді нам роз'яснять пізніше. Саме по землі, по питанням землеустрою. Комплексний план розробляється та затверджується з метою забезпечення сталого розвитку територіальної громади з додержанням принципу збалансованості державних, громадських та приватних інтересів та з урахуванням концепції інтегрованого розвитку території територіальних громад. Ну і що таке концепція інтегрованого розвитку? Вона забезпечує активну участь всіх зацікавлених осіб із самого початку розроблення такої документації. Є вихідними даними для розроблення містобудівної документації на місцевому рівні на принципах сталого розвитку з метою підвищення якості життя, доступності та рівності можливостей, сприяння розвитку соціальних відносин громадян та ділової активності, оптимізації адміністративної діяльності. Координується з державними та регіональними програмами розвитку, що дуже важливо. Тобто є координація з цими програмами. Розробляється у випадку прийняття органами місцевого самоврядування рішення про необхідність її розроблення. Ну, основні поняття інтегрованого розвитку – це інструмент впровадження принципів сталого розвитку, що забезпечує досягнення та реалізацію домовленості між громадою, владою, бізнесом стосовно довгострокових пріоритетів розвитку громади. Концепція інтегрованого розвитку – це документ стратегічного планування, що визначає довгострокові, міждисциплінарні, просторові та соціально-економічні пріоритети розвитку громади. Розробляється із залученням місцевих мешканців та інших заінтересованих сторін. Так, принципи інтегрованого розвитку просторового планування громади. Це виділення забудованих та незабудованих територій. Це має важливе значення. Інфраструктура для розвитку при збереженні ландшафту. Інфраструктура має важливе значення, але є питання, що вона може бути тягарем для ландшафту та природи. Тобто потрібно визначати, де робити інфраструктуру і чи буде вона навантаження на ландшафт та природу. Для цього потрібна розробка комплексних концепцій поселень, ландшафту та інфраструктури. Загальні структури і загальні цінності. Це аналіз демографічної і економічної структури та спільних цінностей. Це теж зрозуміло, що таке демографія. Це кількість населення, які проживають в громаді, та перспективи, буде розвиватись ця демографічна ситуація чи ні. Економічний потенціал, цілі розвитку, визнання потенціалу розвитку для життя, роботи, відпочинку і торгівлі. І створення плану дій з урахуванням наявних ресурсів та інструментів. Дорожня карта. Тобто дорожня карта, яка допомагає розробити цей план просторового розвитку. Комплексний план складається з планувальних рішень щодо перспективного використання всієї території територіальної громади, меж функціональних зон всієї території територіальної громади з вимогами до забудови та ландшафтної організації таких зон.
Комплексний план просторового розвитку територіальної громади розробляється, ну це вже було сказано, на актуалізованій картографічній основі, в цифровій формі в державній геодезичній системі координат ОСК-2000 у масштабі 1:10000. Цей масштаб, прошу уваги, що цей масштаб було визначено порядком розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 1.09 цього року, номер 926. Тобто це зовсім недавно. І цим порядком визначено, в якому масштабі розробляються всі комплексні плани. Ускладнює у нас роботу з розроблення і оновлення містобудівної документації, то, що не всі населені пункти забезпечені сучасною цифровою картографічною основою. А параметрів та основи, ну, параметри вже визначені. Тобто параметри для населених пунктів це 2000, 1-2000, а для комплексних планів 1-10000. По Сєвєродонецьку, я так зрозумію, робота вже розпочалася і... Вже закінчується. Ні, по місту вже закінчується. По місту закінчується. А по іншим населеним пунктам? Ну, у вас ще є питання до... затвердження генерального плану. Коли ви плануєте це зробити? Там питання до проєктної організації. Там залишився один директор, бухгалтер. І один проєкт. А, ще розформовування? Так, там взагалі це інформація. Ну, є обґрунтування того, для чого ця схема не потрібна. Це визначення переважних напрямків використання території. Врахування державних, громадських, приватних інтересів, це про це вже казалося. Забезпечення раціонального розселення на території. Інформування і розвиток систем соціальної інфраструктури в галузі освіти та охорони здоров'я. Це повинні бути окремі розділи в цьому комплексному плані, що стосується освіти і охорони здоров'я. Визначення територій, що мають особливу екологічну, рекреаційну, оздоровчу, наукову, естетичну, історико-культурну цінність. Тобто незалежно від того, історичний населений пункт або ні, це все потрібно врахувати. Розроблення містобудівних заходів щодо охорони довкілля та раціонального використання природних ресурсів. Зрозуміло теж. Захист території та населення від небезпечних природних та техногенних явищ. Ну і що складається комплексний план? Ну це як приклад наведений. План існуючого використання території громади суміщений зі схемою існуючих планувальних обмежень. Що стосується планувальних обмежень? При розробці містобудівної документації визначаються такі підприємства і об'єкти, які несуть відповідне, які впливають на довкілля і на мешканців цієї громади, цього населеного пункту. Це підприємства, які, в яких є охоронні зони. Ці охоронні зони потрібно враховувати і їх наносити. Отут ви бачите нанесена охоронна зона. І отут охоронна зона. Ці охоронні зони також стосуються розміщення кладовищ, щоб ви могли орієнтуватися. Є ще ці от хвостосховища, кладовища худоби і так далі. Це потрібно теж враховувати. Комплексний план просторового розвитку, план існуючого використання, який відображає розподіл земель за категоріями, власниками і користувачами,
експлуатацію земельних угідь за власниками та користувачами земельних ділянок. Збірний план земельних ділянок, наданих у власність чи користування, та земельних ділянок, не наданих у власність чи користування. Відомості про землі, що були передані до 1.01.2004 року, постійне користування державним та комунальним підприємствам, установам, організаціям або державним та комунальним підприємствам, правонаступним яких вони є. Так, далі. Проектний план основне креслення, що суміщене зі схемою проектних планувальних обмежень. Про обмеження я вже сказав, що це таке. В цьому плані повинні бути не тільки обмеження показані, але й території для розвитку, тобто для перспективної забудови населених пунктів. Тобто визначені території, де можливо будівництво багатоквартирних та індивідуальних житлових будинків та іншої інфраструктури. Також тут зазначаються проєктні зони, де можливо будувати проєктні підприємства, підприємства переробки і так далі. Так, далі. Схема дорожньої мережі, які відображаються існуючі та проєктні мережі та споруди державної місцевої транспортної інфраструктури з урахуванням чинної містобудівної та проєктної документації. Міжнародні транспортні коридори. Це залізничні, автодорожні та водні. У нас по області є транспортні коридори, але вони, більшість з них розташована на окупованій території. Тобто вона пролягає саме по тій території. Там два транспортних коридори розташовані. Лінії залізниці, залізничні станції та зупинні пункти, автодороги державного та місцевого значення, штучні споруди, мости, через водні перешкоди, шляхопроводи на перетині автодоріг та залізниці, транспортні розв'язки в різних рівнях, об'єкти автосервісу, АЗС, СТО, майданчики відстою автотранспорту, мережа міжселенного транспортного сполучення, автобусні станції, об'єкти водного транспорту, порти, пасажирські та вантажні причали, об'єкти авіаційного транспорту, аеропорти, аеродроми малої та господарської авіації, злітно-посадкові смуги, гелікоптерні майданчики. Незрозуміло, ну, у нас в кожній області повинен бути аеропорт. Ну, ви ж знаєте, що наш аеропорт залишився в Луганську, який там в такому стані, що неможливо використовувати. А аеропорт в Сєвєродонецьку, це аеропорт був, який він був? Технічний чи який? Ні. Громадянські там не такі були? Сідали, так? Ну, зараз, я розумію, його віддали ВСУ, так? Може, це тимчасово. Будемо думати, чим це все закінчить. Тому що аеропорт повинен бути. Можливо, в перспективі ми будемо його обновляти. Це залежить від того, вернемо ми ті території чи ні. Автотранспортні підприємства, автобусні парки, транспортно-складські комплекси. Це що стосується мережі первинної медичної допомоги. На цій схемі відображаються існуючі, що залишаються, та проєктні медичні заклади, що надають первинну медичну допомогу і створюють шляхом будівництва нових та перепрофілювання існуючих об'єктів в залежності від перспективної численності населення кожного населеного пункту, розташованого на території громади, і зони обслуговування цих медичних закладів. Схема формування мережі освітніх закладів, на які відображаються існуючі, що залишаються,
та проєктні дитячі та шкільні заклади, що створюються шляхом будівництва нових та перепрофілювання існуючих об'єктів в залежності від перспективної чисельності дітей дошкільного та шкільного віку кожного населеного пункту, розташованого на території громади. Ну і зони обслуговування цих освітніх закладів. Теж розуміло, де що і як. Ну і показані зони доступу до всіх об'єктів. В зоні пішохідної доступності. Схема інженерних мереж, на які, крім існуючих об'єктів, наносяться ті, що реконструюються та проєктні об'єкти водопостачання, водовідведення, газопостачання. Це окремо на кожний цей вид. Комплексний план, схема розповсюдження факторів природної та техногенної небезпеки. Це теж важливий розділ, на якій зображуються території зі складними інженерно-будівельними умовами забудови, існуючі споруди інженерного захисту території, зрошені та осушені землі, зони радіаційного та іншого техногенного забруднення довкілля, можливих надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру від потенційно небезпечних об'єктів, у тому числі навколо об'єктів, розташованих на територіях суміжних адміністративно-територіальних одиниць, якщо ці зони накладаються на територію громади. Ну, така схема інженерної підготовки та захисту території від надзвичайних ситуацій. Воно носить окремий вид, тобто має гриф на природне технологіння. Це не то. Схема інженерної підготовки та захисту території, на якій зображуються території, що потребують вертикального планування, дренування, виторфовування, рекультивації, агролісомеліорації. Проєктні інженерні споруди для захисту від надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Річки та водойми, які потребують регулювання, очищення, днопоглиблення. Це у випадку, якщо є на цих річках можливе підтоплення. Якщо цих річок підтаплюється на свій пункт. Далі, 44-й. Території для заповідання, заліснення, ренатуралізації та відновлення торфовищ водноболотних, лучних, степових та інших цінних природних екосистем. І це такий ландшафтний план складається, на якому за наявності інформації зображуються території міжселенного рекреаційного утворення, курортні зони, рекреаційні зони, лікувально-здоровчі зони. Бо це стосується у нас Кремінського району, так я розумію. Об'єкти рекреаційної та туристичної інфраструктури, зокрема, готелі, мотелі, агросадиби, території санаторно-курортних та рекреаційних закладів. Території зеленого екологічного сільського туризму, зокрема, населені пункти, центри народних ремесел, етнічні осередки. Землі історико-культурного призначення, нерухомі об'єкти культурної спадщини та пам'ятки археології. Ментальні, асоціативні ландшафти, які виявляється на основі історико-культурних подій. Курорти, території та об'єкти з відповідним зонуванням та режимом використання. Об'єкти водного фонду, ліси за категоріями захисні, рекреаційно-здоровчі, експлуатаційні, природно-охоронного, наукового, історико-культурного призначення. Антропогенні ландшафти за функціональним використанням, зокрема рілля, сінажаті, пасовища, виробничі. Території обумовлені особливостями землекористування, сільськогосподарські поля, ліси, заплави річок і поселення.
території з найбільш гострими екологічними проблемами, де необхідно запропонувати та вжити особливі заходи для їх відновлення. Диференціація ландшафтів за критерієм привабливості для туризму і рекреації високо-середньо-низька. До складу 46. Визначення земель для передачі комунальної власності, надання приватної власності, користування, продаж на торгах. Це стосується землепорядкування. До складу комплексного плану також включається, от відповідно до цього закону про внесення змін та деяких законодавчих актів України щодо планування використання землі. До складу включається генеральний план населеного пункту, адміністративного центру, територіальної громади. Тобто всі адміністративні центри повинні мати генеральні плани. Ну, власне, наскільки я розумію, вони мають всі генеральні плани. Так, генеральні плани населених пунктів та детальні плани території, затверджені до прийняття комплексного плану. Це зрозуміло. Всі генеральні плани, які прийняті, затверджені до розробки цього комплексного плану, туди входять. Які визнані такими, що відповідають вимогам законодавства та узгоджуються з плануваними рішеннями комплексного плану і підлягають включенню до нього. Планування рішення генеральних планів населених пунктів і детальних планів території в обсязі, визначеного Кабінетом Міністрів, в тому числі формування земельних ділянок з подальшим внесенням відомостей до Державного земельного кадастру. Генеральний план населених пунктів з планами зонування територій, які є на сьогоднішній день у нас. Необхідність розроблення яких встановлена рішеннями про затвердження комплексного плану. Тобто ви приймаєте рішення, на який населений пункт розробляти нові генеральні плани або оновляти їх. Тобто це питання вирішується на рівні громади. Історико-архітектурні опорні плани, про яких я вже сказав. Історичні ареали населених пунктів включені до списку історичних населених місць. Всього їх у нас є. Межі і історичні ареали населених пунктів та зони охорони, які вносяться до Державного земельного кадастру. Ну і детальні плани території. А можна вопрос? Так. Скажіть, будь ласка, приймається рішення сесії про розроблення генерального плану населеного пункту. А що це військова цивільна адміністрація? Наскільки актуальне розпорядження? Що стосується військово-цивільних адміністрацій, ми вже направили листа до Мінрегіону з проханням роз'яснити це питання. Тому що в положенні про ВСА ми дуже-дуже вивчили всі ці положення, всі повноваження, які визначені для ВСА, в тому числі і для нашого рівня обласного. І ми знайшли там тільки надання містобудівних умов та обмежень. Більше нічого не можна. Тому ми звернулися з проханням надати роз'яснення за підписом листу, за підписом губернатора. Будемо очікувати, коли вони нам, і що вони нам відповідні. А можна побажання, коли ви отримаєте відповідь, щоб ми знали на місці військово-цивільної адміністрації результати цього? Ми проінформуємо вас про те, що вони напишуть. Ну, я зв'язувався з головним архітектором Донецької області. Ну, їхні юристи якимсь чином там знайшли. Ну, тобто їм не потрібне роз'яснення. Вони сказали, що це, в принципі, можливо. І більше нікому це робити. Там що написано, що ВЦА виконує функції органів місцевого самоврядування. Так, ну, написано, але конкретних питань там взагалі вони не висвітлені. Ці питання. Хоча, якщо так взагалі казати, що про це так.
Так, ну це приклад генерального плану, який входить в комплекс, в складі комплексного плану. Ви бачите, тут зони обмежень, зони забудови і зони перспективної забудови. Це планування рішення з плануваними обмеженнями. Планування обмеження, ось, як ви ще бачите, ну, тим, хто цим займається, цим зрозуміло, що це таке. А тим людям, які далекі від цього, потрібно роз'ясняти, що це таке і наскільки воно впливає на мешканців цього населеного пункту. Так. Планування рішення у складі комплексного плану червоні лінії вулиць, профілі вулиць з прокладанням інженерних мереж. Ну, зрозуміло, тут теж все. От червоні лінії нанесені, а оце профілі вулиць показані, як помітно. З підземною комунікацією. Що у вас там перевело, що нема? Може, вже підустали трошки. Робимо перерву на каву? Давайте трошки. Давайте зробимо так. Якщо є питання, тому що ви вже вислухали, я прошу задавати. Якщо щось не зрозуміло. А масштаб 10 тисяч, це для схеми постарового року. Це генеральний план, який складник. З якого масштабу є? 2 тисячі. Алло, я прошу прощення, мені ж тут послухати. Я ж вам сказав, ви піднімаєте... А так, так, так. На каву. Так. Якби сховать маленький, але... Оцей порядок розроблений місцевою документацією 1 вересня був затверджений Кабміном. Я вам сказав, який номер цього наказу постанови. Зараз я вам знайду і скажу. Так, порядок розроблення, оновлення, внесення змін від 1.09.21 номер 926. Це постанова Кабінету міністрів. Можете на сайті Кабміну знайти цей документ. І порядок стосується не тільки комплексних планів, він стосується всієї документації. Спасибо большое. О, я еще с вами не отвечу. Пожалуйста. Спасибо большое. Полчаса, я думаю.